колишніх дружин не буває. Тим більше, якщо твій чоловік – це президент. І у вас за плечима 30 років подружнього життя. Ти знаєш всі його секрети, які за певних обставин можуть стати зброєю. Ви тільки уявіть, про які таємниці Путіна може розповісти його перша дружина Людмила. І вона, і він це добре усвідомлюють. Тому після розлучення Путін дав їй відкупні, а вона їх взяла. І тепер має вілли за кордоном, мільярди на рахунках, нового чоловіка на 20 років молодшого і життя, як то кажуть, у шоколаді. Та є у цій історії одне «але». Людмила Путіна наживається не тільки на збіднілих росіянах, а ще й заробляє гроші на війні Росії проти України. Усім привіт! Це «12 хвилин», мене звати Софія Кожевник, і сьогодні поговоримо про те, як живе екс-дружина кремлівського фюрера Володимира Путіна – Людмила. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Елітні квартири в іспанській Марбельї, квадратні метри у швейцарському Давосі, дачі у Франції та маєток у центрі Москви. Всю цю елітну нерухомість разом з прибутками Людмила Путіна нажила непосильною працею після розлучення зі своїм чоловіком – президентом Росії. Буквально з рядової домогосподарки вона стала мільярдеркою. І головне, вдруге вийшла заміж за бізнесмена Артура Очеретного. І на новоспечене подружжя в прямому сенсі посипалися гроші. У Людмила Путіна, а сейчас, которая повторно вышла замуж, я думаю, за КГБшника, который охраняет, потому что на 20 лет ее младше, ну, просто представили какого-то хлопца, сделали вид, что это ее муж. Она держит бизнес, когда у людей берет подержанные машины в обмен на микрокредиты, то есть ростовщичеством занимается. Можете себе представить? Тут даже фирма названа, которая, это самое, ну, которая занимается, которая ей принадлежит. Ну вот, а представьте низость вообще этих богатейших людей. Ну хорошо, хоть золотые коронки не принимают, понимаете, как когда-то Гитлера и его, так сказать, эти в концлагерях. Це такі собі своєрідні аліменти від диктатора за мовчання, кажуть соратники Олексія Навального, які провели своє розслідування і зняли цілий фільм про Людмилу Путіну. Про її нелегку жіночу долю та те, як екс-перша леді Росії змогла розбагатіти. І щоб жити колишній дружині безбідно і не було приводів точити ляси про главу Росії, Путін передав у власність Людмили будинок Болконського в самому серці Москви, площею в 12 тисяч квадратних метрів. За рахунок здачі в оренду цих приміщень, подружжя Очеретних живе приспівуючи. Більше того, в цьому будинку знаходиться фонд Очеретного, другого чоловіка Путіної – Центр розвитку міжособистостих комунікацій. Формально Людмила Путіна не має жодного відношення до цього фонду. Але цікава деталь. Центр спонсорують мерія Москви, «Газпром» та «Сіверсталь» – компанія близького до Путіна олігарха Олексія Мордашова. Вони платять шарашкіній конторі мільйони за просто так. Всього за 3 роки від мерії Москви центр отримав 175 мільйонів рублів, від «Газпрому» – 140 мільйонів і 100 мільйонів від «Сіверсталі», йдеться у розслідуванні команди Навального. І як ви думаєте, за що платять такі гроші центру міжособистосних комунікацій? Це банально просто. Путіна Очеретна відмиває гроші на майстер-класах, на кшталт «Чого одна назва вартує?» «Марципанові казки. Калінінград». Або тренінгах «Як привабити гроші у своє життя». І це, як не дивно, працює і приносить великі гроші. Подружжю Очеретних вистачає, як кажуть журналісти, не тільки на ікру з маслом, а й на стартапи. Один з них – це сервіс в кишені. Спеціалізується на кредитуванні фізичних осіб під заставу автомобілів. Заснувала цей бізнес Людмила Путіна ще у 2010 році. Та обертів він набрав після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Компанія буквально розквітла. За рік війни проти України закредитованість росіян досягла рекордного рівня. А фінансові компанії видали позик на рекордні 27 трильйонів рублів. На боргах росіян заробила екс-дружина Путіна – Людмила Очеретна. Пов'язана з нею фірма CarMoney, яка видає позики під заставу авто, за підсумками 2022 року заробила рекордні 391,3 мільйони рублів. А чистий прибуток фірми загалом зріс більш ніж удвічі.
пишуть ЗМІ. Тобто мікрофінансова компанія Путіна і Очеретної за останні півтора роки збільшила прибутки на 140 мільйонів рублів. А сама експерша леді, кажуть розслідувачі фонду Навального, заробила на мікрозаймах 58 мільйонів. Очеретні деруть з людей шалені відсотки, які нереально сплатити, а потім через суди відбирають у людей останнє. Мікрокредитні організації владіють Людмила Путіна, нині Очеретна, то, естественно, у них нет вообще никаких принципов. То есть обирать уже и без того обобранных ее же бывшим мужем граждан вот такими способами, выдавая микрокредиты, а потом вышибая у этих людей последнее, это то, чем развлекается, так сказать, бывшая его борода, ныне Очеретная. При том, что у нее, естественно, есть другие источники дохода, есть дом на Воздвиженке огромный, который ей отдали, об этом много расследований есть там, она со своим нынешним этим мужем Очеретным. Та після того, як Велика Британія запровадила санкції проти Очеретних, Людмила Путіна свою долю швидко переєструвала на партнера по бізнесу Антона Зиновьєва. А з останнім Людмила Путіну зв'язує ще один бізнес – лізинг мобільних телефонів. Тобто колишня дружина президента Росії пропонує бідним, яким не дають навіть мікрозайми, взяти гаджет в оренду. І якщо прострочив платіж, мобільний в той же день блокують. На гаджети встановлюється програмне обеспечення Smart Collection, дозволяюче удаленно заблокувати устройство. По словам гендиректора компанії Олександра Жирнова, їх сервісом зможуть воспользуватися ті, кому відказали в кредитах банки і навіть мікрофінансові организации. При использовании Smart Collection проблемы с платежами возникают лишь в 8,5% случаев сдачи гаджетов в аренду, тогда как просрочка по кредитам, взятым на покупку мобильных устройств, фиксируется в 18-20% случаев, уверяет запросто, стверджують ЗМІ. Та для Людмили Путіної та її чоловіка Антона Очеретного настали непрості часи. У лютому вони виставили на продаж свої елітні квартири на півдні Іспанії. Причиною стали санкції, пишуть іноземні ЗМІ. Людмила Путіна побоюється, що слідом за Великою Британією її активи у чорний список внесе і Євросоюз. Тому квапиться зберегти своє нажите непосильною працею, майно та гроші. Щоправда, чи вдалося вже знайти покупців на нерухомість, поки що невідомо. Варто ще додати, що після розлучення кремлівського диктатора Володимира Путіна з Людмилою почали спливати цікаві факти. Нібито президент РФ нетрадиційної орієнтації і взагалі має коханців. Цікаво, а чи знала про це Людмила раніше? Путін це описав в своїй книжці «Розговор з Путіним від першого лиця». Це, взагалі, я завжди говорю, найзамечательніша книжка. Путін в ній вже розказав, що він гомосексуаліст, что он не любит женщин, что у него его любовники это Ралдугин и Медведев. Он все это сказал открытым текстом в этой книжке. Мы с вами можем это... то есть это там настолько прозрачно написано, что остается только вот процитировать вам эти вещи, вы сами все это поймете, наши зрители все это поймут. И по этому поводу, естественно, он в этой книжке рассказал, что вот я познакомился, когда я был работал, я пришел на службу в Ленинградский его КГБ, в 1975 году, у меня был приятель по этой службе, а у него был брат Сережа. И мы, он даже не говорит, мы влюбились друг в друга. Он сказал, мы стали очень большими друзьями. Он ночевал у меня, я ночевал у него. Сережа Ралдугин – это один из самых близких, интимных людей Путина. И, соответственно, у Путина есть на него компромат, у Ралдугина есть на Путина компромат. И, соответственно, они друг другу доверяют уже больше. И, соответственно, Ралдугин является одним из кошельков Путина. И через него проходят миллиарды, потому что Путин знает, что он его не предаст, потому что они вместе провели много лет постели. Путин, из известного, так скажем, из того, что было широко растиражировано на весь Ленинград, был в тот период очень увлечен взаимоотношениями с Ралдугином.
Я об этом рассказывала неоднократно, мне кажется, это уже не новость, не только я об этом рассказывала, и Сергей Жирнов об этом рассказывал, и многие, то есть это вообще для Мариинского театра, и в частности для Гергиева, это секретом никогда не было, потому что Раул Дугин был, собственно говоря, концертмейстером группы виолончелей, вот этот вот виолончелинист, он близких отношениях с Путиным, и, собственно говоря, он тоже был женат. Жена его Никитина, Ирина, она тоже за то, что она так, видимо, заботливо позволяла им встречаться, может быть, принимала более горячее участие, может, она была повеселее, чем его собственная борода. И более того, у этой жены Никитиной, и сейчас, кажется, еще есть эта квартира, но тогда точно совершенно была квартира в одной парадной с Собчаком. Самое смешное заключается в том, что он, Путин, говорил, что, видимо, идет срочный очередной отчет какой-то держать, как только, значит, начинал скучать при виде вот этого мещанства их домашнего и, наверное, беременной жены, при том, что он действительно не столько уделял времени, значит, своей этой беременной жене, сколько вот шастал тогда и гулял чуть ли не за ручку, и даже вступался, даже протокол есть задержания какого-то попытки, он вступился, значит, за этого Раула Дугина, даже подрался с милицией, то есть он всячески, в общем, демонстрировал свое, да, свое к нему тепле отношение. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, для нас важливий кожен ваш коментар і ваша думка. А також підписуйтесь на нас. До наступних зустрічей!